Родинам загиблих захисників із Тернопільщини вручають посмертні нагороди в Державному архіві області. Це ордени за мужність 3-го ступеня. Посмертно нагородили військового Андрія Барну. Його нагороду отримала дружина Тетяна. Вона прийшла із синами Олександром та Іваном. Жінка розповідає, її чоловік пішов на фронт у червні 2022 року. Він захищав Херсонський напрямок, Запорізький, потім був на Сумщині. І останнє, де він загинув, це був Бахмут, селище низького типу, Богданівка. Він там отримав поранення снайпером. І потім він був в Дніпрі в лікарні, але після багатьох дуже операцій, десь біля 10, його серце не витримало, і він помер. Коли він йшов, у нього була одна фраза: якщо не я, то хто? Якщо не я, то хто буде моїх хлопців охороняти і тебе? Якщо я не зможу, тоді прийде до нас. Це він завжди казав, що ти будеш зі мною гордитися, діти будуть гордитися. Побачиш, я ще буду мати нагороду. І повірте, ця нагорода для мене настільки важлива, як ніколи. А для хлопців це взагалі. Нагороду отримала мати Артура Артема Харєва Жанна Балдюк. Вона каже, син загинув 20 січня 2023 року на Луганщині. Йому було 26 років. Він ніколи не хвалився нічим, не любив, щоб його хвалили. Він все вирішував сам і просто ставив до відома. І коли він вирішив їхати вже на схід, він підписав контракт, десантно-штурмовий батальйон. Прийшов і каже: мам, я тобі щось сказав, ти тільки не починай. Каже, я вирішив і я вже їду на схід. Він бачить свою нагороду. Не знаю, може би хотів, щоб вона була вищою. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів. Суспільне новини. Тернопіль.